Глядачі вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Хлопки та легке задимлення цього ранку в районі Нової Каховки спонукали мене трохи розкласти обстановку. На Херсонському плацдармі для загального розуміння пише злой Адісід Олександр Коваленко у блозі для 24 го каналу, далі мовою оригіналу, оскільки на тлі справді позитивних повідомлень у нас у потоці з'являється надто багато надмірно оптимістичних, скажімо так, вкидів. Від бої йдуть у передмісті Херсона, до звільнимо Херсон за кому за скільки подобається. На сьогодні на херсонському плацдармі найбільш сприятлива обстановка, як на мене, на півночі та північному сході. Зумовлена вона двома моментами: перший логістичні проблеми забезпечення передових підрозділів противника. Другий оточення російських підрозділів, що назріває в низці локацій. Причому в одній із локацій ризик оточення навис ні багато ні мало, а на цілої БТГР. Щоб у таких випадках. Робило розумне командування, зрозуміло, виводило б свої підрозділи на більш вигідні і безпечні позиції, але це мова про розумне командування. Російські дятли з лампасами спочатку з липня продовжили гнати сили та кошти на херсонський плацдарм. Під Чкаловим, що у Береславському районі нагнали техніки та особового складу кількістю у 2000 осіб, нагнали їх нібито для наступальної операції у напрямку Миколаєва, але для здійснення такої операції цієї кількості критично замало. Отже, ця вся біомаса буде використана для утримання зайнятих раніше територій. Щодо Каховки, то туди додатково перекинули БТГР зі складу 98-ї повітряно-десантної дивізії, що з Іваново. А також очікується прибуття підрозділів Тульської 106-ї ВДД. Примітно, що 106-та ВДД трохи пошарпана, адже вона вже встигла пом'ятися в Луганській області. Також під Новокаховку з початку липня енна кількість техніків, основному танків, серед яких були помічені і нами улюблені Т-62. Якщо ви бачите у наших новинах прізвища та імена з малої букви, це не помилка, а позиція редакції щодо дій держав терористів. Є окремих людей, які підтримали повномасштабне вторгнення в Україну. Таким чином, можна констатувати те, що усвідомлюючи успіхи контрнаступальних дій ЗСУ, російські окупанти намагаються на херсонському плацдармі реалізувати щонайменше два сценарії: перший максимально довго блокувати контрнаступ ЗСУ, насичуючи найбільш небезпечні напрямки прориву біомасою. Другий зміцнюючі локації, які вони явно не залишатимуть, якщо не буде загрози повного оточення. Але і у цьому випадку вони очевидно діятимуть за принципом лемінгів. Говорити про якісь наступальні операції у напрямку Миколаєва та Кривого Рогу не доводиться а вибухи у новій каховці на складах БК після їхнього наповнення. Тих, хто перебуває майже за 40 кілометрів від лінії фронту, натякає на те, що з утриманням позицій в окупантів на цьому плацдармі, і вправду все дуже погано. Але не настільки, щоб займатися шапкозакидальною бравадою, особливо, що не так просто на запорізькому плацдармі. Але про це трохи згодом слава нації! До зустрічі! Глядачі вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!